При згадці про продукцію Acer Predator в уяві багатьох постають ігрові ноутбуки, монітори та периферія. Але під цим брендом продаються й інші пристрої – проєктори, крісла, електросамокати і, звісно ж, роутери стандарту Wi-Fi 6. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові огляди. На даний момент таких роутерів лише два, і в обох випадках йдеться про дуже продуктивні моделі. До нас потрапила більш доступна із них, але не спішіть радіти. У нашому з вами улюбленому Telemart.ua, де є широкий асортимент мережевого обладнання і не тільки, ціна на Acer Predator Connect W6D Wi-Fi 6 становить 7399 гривень, або трохи менше $200. Що ж отримає покупець за такі немалі кошти? Про це далі у матеріалі, відразу після вивчення специфікації. Оформлення коробки досить просте, хоча чорної фарби не пошкодували. А ось інформації про роутер тут мало. Комплектація пристрою також спартанська, блок живлення та інструкція. Ось і все. Сам блочок має потужність 24 Вт, необхідну для роботи роутера та під'єднаних до нього USB-пристроїв. А вихідна напруга у 12 Вольт за необхідності дозволить заживити пристрій від недорогого мобільного безперебійника чи навіть автомобільного акумулятора, без будь-яких перетворювачів. Зовнішність Acer Predator Connect W6D Wi-Fi 6 цілком відповідає назві лінійки. Так, великі отвори зверху не дуже практичні з точки зору накопичення пилу. Проте вони роблять значний внесок у дизайн пристрою та допомагають виводити тепло від досить потужної внутрішньої начинки. Строгості додає й чорний матовий корпус із ABS-пластику та 4 антени по кутах. Останні, як це звичайно, можна нахиляти і повертати як заманеться. Ще одна особливість пристрою стає помітною при його увімкненні. Мова йде про світіння логотипа, який тут виконує не лише декоративну функцію. Так, його режим і колір вказує на особливості роботи роутера. До прикладу, постійне блакитне світіння сигналізує про те, що пристрій завантажений і працює добре. А от червоне – про відсутність інтернет-з'єднання. В свою чергу, мигання різними кольорами вказує на процес завантаження, скидання або активність функції WPS. Також тут передбачені діоди по краях пристрою. Вони дозволяють направити антени для якнайкращого зв'язку з клієнтами. Для цього необхідний ПК або гаджет потрібно розташувати там, де ви його будете найчастіше використовувати, а у веб-інтерфейсі роутера активувати режим калібрування. Тоді діоди біля антен покажуть силу сигналу за допомогою синього, жовтого або червоного кольорів відповідно. Тепер про боковини. На двох суміжних панелях розташувалися всі необхідні кнопки та роз'єми. Клавіша увімкнення, 1 2,5-гігабітний WAN-порт та 4-гігабітні LAN, серед яких є ігровий, кнопки Reset та WPS, порт USB 3.0 та роз'єм живлення. А дві круглі заглушки прикривають отвори для ще пари антен, які використовуються у флагманській моделі. Інші ж боковини нічим не примітні. Втім, цього не скажеш про нижню панель. Тут є отвори для захоплення прохолодного повітря, 4 м'які ніжки, пара отворів для настінного кріплення, а також наліпка з відомостями про пристрій. На ній також вказані дані для під'єднання по Wi-Fi та входу у веб-інтерфейс. До слова, всі паролі унікальні і мають певний рівень складності, тому в більшості випадків потреби їх змінювати не буде. В цілому, зовнішність роутера є досить оригінальною, а розташування елементів та кнопок практичне і зручне. А що ж ховається всередині хижака? За продуктивність роутера відповідає 4-ядерний процесор MediaTek з тактовою частотою 2 ГГц, 1 ГБ оперативної пам'яті DDR4 та аж 4 ГБ постійної, типу eMMC. Начинка дійсно вражає. За охолодження відповідає алюмінієвий радіатор з чималими розмірами 11×11 см. Все це допомогло реалізувати два частотні діапазони з підтримкою Wi-Fi 6. Так, при частоті ефіру 2,4 ГГц максимальна швидкість передачі сягає 574 Мбіт на секунду,
А частотний діапазон 5 ГГц обіцяє максимум 4804 Мбіт на секунду. У сумі ми отримуємо 5378, а це гідний клас AX5400. Проте це все-таки не AX6000, як вказано на коробці пристрою. Крім звичних для Wi-Fi 6 опцій, таких як MU-MIMO в топовому режимі 4x4, в Acer Predator Connect W6D є й певні незвичні особливості. Так, на сайті виробника згадано про архітектуру Hybrid Quality of Service, яка сумісна з Intel Killer Prioritization Engine. Їх призначення – пріоритизація та прискорення мережевого трафіку. В свою чергу, програмне рішення Trend Micro Home Security Engine допоможе захистити користувача від сайтів зловмисників та потенційних мережевих атак. Також у роутері передбачені засоби батьківського контролю. Якщо одного маршрутизатора буде недостатньо, можна розширити мережу за допомогою інших таких пристроїв. У цьому допоможе мобільний додаток Predator Connect. Щодо налаштування, то для підключення потрібно перейти за адресою acerconnect.com або 192.168.76.1 і ввести пароль адміністратора, вказаний на дні пристрою. Після цього залишається лише обрати режим роботи – роутера, меш-контролера, меш-вузла або мосту. В першому випадку на цьому налаштування буде завершене. При бажанні у веб-інтерфейсі можна задати пріоритетність пристроїв за допомогою функції Quality of Service, налаштувати параметри входу в інтернет та VPN, змінити параметри Wi-Fi мереж, увімкнути гостьові мережі, відкалібрувати розташування антен, налаштувати функцію батьківського контролю, створити FTP-сервер та багато іншого. Української локалізації, на жаль, немає. Ну а тепер до тестів. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі даних. У дротовій мережі, у бездротових мережах, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку, а також через порт USB 3.0. Зі швидкістю передачі у Acer Predator Connect W6D повний порядок. При 2,4 ГГц середнє значення у двох напрямках досягло 343 Мбіт на секунду, а максимальний показник в одному склав 354 Мбіт на секунду. Перехід в 5-гігагерцовий діапазон дозволив підняти продуктивність в обох напрямках до 1352 Мбіт на секунду, а в одному ж маємо звичні 938-939. Це високі результати на рівні інших високопродуктивних 2- і 3-діапазонних моделей. Не під Wi-Fi комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів. В одному напрямку маємо максимум 950 Мбіт на секунду, а сума середніх швидкостей у двох – аж 1452. Виробник не вказує тип реалізації надслужби, однак сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість у одному досягають 941 Мбіт на секунду, що також є хорошими показниками. Швидкість читання і запису через USB 3.0 становить 90 та 56 МБ на секунду, відповідно. Це досить хороші, хоча й не рекордні показники, які дозволять створити на основі новинки досить продуктивний FTP-сервер. Як ми встановили, роутер Acer Predator Connect W6D Wi-Fi 6 має в своєму арсеналі одразу кілька переваг. Перша – це дизайн. Він тут цілком оригінальний, тому переплутати його з іншими пристроями на ринку не вийде. До того ж, великі вирізи на верхній панелі, крім естетичної привабливості, є практичними з точки зору охолодження. А особливим акцентом є логотип, колір якого вказує на режим роботи девайса. Другий важливий аспект – швидкісні показники. Хоча в специфікації зазначено клас пристрою AX6000, отримані швидкості більше нагадують AX5400. Що все ще досить добре, як для дводіапазонного рішення. Також варто відзначити збільшену до 2,5 Гбіт на секунду пропускну здатність WAN-порту і швидкість передачі даних через USB 3.0, що приємно здивує тих, хто бажає створити FTP-сервер. Крім переліченого, є тут і інші приємні родзинки. Наявність 5 провідних портів, додаткових LED-індикаторів для оптимального розташування антен, безпекового набору Trend Micro Home Security Engine, а також можливість розширення мережі і створення на його основі меш-системи. Що стосується нюансів чи недоліків, то таких ми не виявили. Єдине, що може не сподобатися потенційному покупцеві, це вартість пристрою, яка на момент підготовки огляду становить майже $200.
Чи все ж таки він коштує такі гроші? Як вважаєте? Пишіть свої думки у коментарях. Дякуємо за багато вподобайок. Не забувайте підписуватися на наш канал і радити відео друзям. До нових тестів. Все буде Україна!